Всім привіт, мене звати Артем Годинчук, і сьогодні ми в Карпатах. А що ми робимо в Карпатах? Ми збираємо отакі величезні і красиві білі гриби, осінні білі гриби. Це карпатська еліта. Але найвищий гатунок буде саме в цьому відео. Ох, бельчинка. Ох. Вау, це красунчик. Це топчик, який біленький. Тут ще один є поряд, бачу. Ще два навіть поряд. Такі гарні грибочка. Я вам зараз покажу. Дивіться, які красунчики. Ось такий гарний грибик. І такий гарний грибик. Трійця така. Може нам сьогодні пощастить. Три красунчики. Дивіться, які грибочки. Карпатська еліта. Така трієчка. Гарних білих грибочків в Карпатах осінніх. Взагалі не видно було грибів. Були такі дві копички, я розгорнув, а там білі гриби. Саме в цій такій лінії, які зараз от ми шукаємо, напевно, вони тільки починаються, ці лінії. І добре, тому що молоденькі. Гляньте, який красунчик біленький. Ще один. Їх не видно було. Копички, одні копички. А це таких два красунчика елітних. Така двієчка гарна. Красунчики. Ох, який топчик. Але ми побачили спочатку не їх перших. От. От цього чувачка. Топчик. Це більчинка. Боже, які вони красунчики. Як такі гриби не збирати, коли вони є? Ну от, сходив перший раз, можна казати, з дуже великий відрізок часу. І так пощастило натрапити на таку гарну лінію грибову. Який він гарний. Боже, який це грибчик гарний. Погляньте, яка краса. Які здоровезні гриби. Більчинка карпатська. Карпатська еліта. Спідничка біленька така. Красивий грибочок. Який більчинка, гарний грибчик. Дуже красивий. Плюс один щастя. Ця порода дерева
називається явір. Кучерявий. Такі в'язки має, такі гарні переплітаються, такі коси у нього. І з нього роблять струнні інструменти всі. Скрипки, гітари. Дуже цікава структура дерева. Дуже ціниться, дуже повільно росте, багато років. Такі можна прирівняти навіть, скажу так, ніби як аборигена зараз, тому що їх справді дуже мало цих дерев. Який грибчик здоровезний. Капець, сніжка в нього. Ох ти що. Погляньте, який красунчик. Капельчинка. Ох. Безцінний. Це безцінний скарб Карпат. Який грибунька. Ще знайшов хлопчиків таких двох ще. Дивіться, який грибар. Капець, яких два, так? Вони такі важкі. Дивіться. Топ. Ще один. Збоку. Ох, як важко виходить мені. Трієчка. Трієчка таких пацанів. Як я вже казав, безцінних. Безцінних наших Карпат. На цього я трошки наступив, навіть не бачу. Зараз біля шишки росте. О, який красончик, подивіться. Так, ще один, дивіться, який братчик. Дивіться, два. Ще бачу, ще бачу. Тут можна на них наступити, бо їх досить погано видно, бо щойно я на одного, від цього першого, що в руках тримаю, почув, що під ногами щось твердесеньке. От, ще один який красончик. Ох, які гриби, погляньте, все ідеальні гриби. Це на полі Афана. І... Ох, які... це вже, зараз я вам покажу, порівняти, для порівняння. От якщо ми візьмемо один з цих, наприклад, будь-який, бачите, який світлик, що це смерець, це вже темний такий грибочок. Ми її сюди поставимо. Його візьмемо. Здоровенний теж гриб. Здоровезний. Теж. Який грибосик. Гарні грибчики. Бачу ще до сюди. Ще навіть. Здорові гриби, що трішки ніжки залишаються в цьому. В землі може навіть і добре, тому що ніби виходить як дивіться. Ще такі грибочки. Напевно, якщо тут зараз походити, то можна їх знайти їх і більше. Але, як бачите, гриби супер. На полі хлопчики два.
гарсунчики. Чекали, поки за ними прийдемо. Ніжки капець. Здоровезні. О! Такі грибонька. І ще такі. Ох! Такі потужні. Біленькі. Білесенькі. Еліта. О, ніжки. Від ніжки залишаються. Все добре. Плюс два яких козирних. Раз маленький, два маленькі. Такі залишимо. Такі на маринацію візьмемо собі баночку. Гарний грибчик. Цього маленького теж залишимо. А більшеньких візьмемо. Ще є більшенькі. Так, щоб я їх не роздавив. От цього візьмемо на маринацію. Цього візьмемо на маринацію. Отак. Так, загороди. Так, тут ще декілька. Я вам скажу, що так я ходжу, я ж не бачу всі гриби. Можливо, я їх якихось і наступаю на них. Ну, а от таку кубку ми візьмемо на маринацію. 4. Ох, як вони міцно. Міцно, дуже міцно. Собі не... О, так, трошки її зламав. Нічого страшного. Так, і цей на маринацію. Ще один на маринацію. Гарно, правда? Врожай такий. Дуже міцно вони там стоять, у них досить великі коріння. І бачите, я їх ламаю. Нічого з цим не зроблю. Там внизу ще є меншенький. Наді мене десь був. Ось він. В лежачому положенні. Є грибочок. І у нас зароджується еліта по розміру на мариновані білі гриби. Який красень. Здоровезний. Ох, оте що. Капець, який він красивий. Так. Це ідеальний, я не знаю, я сьогодні назбирав ідеальний білий гриб. От. Олень сходив до туалету. Може б... Ні, вже давніше. Було б добре і гарно навіть побачити такого красення рогатого.